Серед важливих аспектів розвитку кожної громади є розширення мережі та покращення якості освітніх установ. Для депутатів Гущини розбудова освіти району була і залишається у пріоритеті. В цьому переконаний депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький. Днями він разом із колегами, депутатами Хуської районної ради, відвідав село Яблунівка, де вже тривалий період часу реалізується проєкт будівництва нового дошкільного навчального закладу. Тут ще не початий край роботи, але вже настоящий довгобуд, але вже я бачу, що вже є великі зрушення. Дай Бог, цей об'єкт буде запущений. Селище Вишково активно розвивається, Яблунівка також. І тут потрібні садочки, тут потрібні школи. І ми цим будемо займатися. Звичайно, що це буде нашим пріоритетом. Новий дошкільний навчальний заклад значно допоможе розвантажити ситуацію із дошкільною освітою для місцевих дітей. І, звичайно, це створення кращого освітнього середовища. Це вже, якщо не помиляюся, 10-й проєкт, який реалізується за рахунок фонду регіонального розвитку у нашому районі. Величезних зусиль для того, аби спрямувати кошти, виділити їх і вирвати, скажімо так, із державного бюджету, докладає Мирослав Золотанович Білецький, який є секретарем комісії по відбору тих проєктів, які будуть реалізовуватися за рахунок коштів регіонального розвитку. Це величезні гроші, які є надзвичайно необхідними для нас, і вишукати от, власне, такі джерела фінансування у нашому бюджеті без підтримки державного бюджету не вдається можливим. На сьогоднішній день на території села Яблунівка у нас працює дошкільний навчальний заклад. Власне, це не дошкільний навчальний заклад, а одна короткотривала група, в якій перебуває 30 дітей, вона в пристосованому приміщенні. Тому потреба наявності садочку для села Яблунівка є дуже нагальною, адже село Яблунівка має більше 100 дітей дошкільного віку. Тому можемо з цієї цифри розуміти, наскільки нагальна є потреба наявності садочку. Думаю, що це вже на кінець. Підійдемо до того моменту, коли переріжемо стрічку і діточки яблунівські будуть мати хороший садочок. Також цього дня депутатський актив знову актуалізував тему відкриття міжнародного пункту пропуску саме у селі Яблунівка. Це перспективне село. Є в планах підняття питання про відкриття міжнародного переходу в Яблунівці. Дорога, яка йде, міжнародна дорога румунська на Сатомари, вона знаходиться всього-навсього там 1.5 кілометра від села Яблунівки. Тим більше, що етнічних українців у першому селі, воно називається Ремети, там 95%. Потім угорців там дуже багато. І угорців дуже багато у Вишкові. Цей переход нам важливий і економічно, в першу чергу. Тому що майже одна Хущина, один хуський ринок, який не має пункту пропуску на Закарпатті. Тому ми будемо ставити питання зараз перед депутатами Верховної Ради, в першу чергу, яких в нас немало, щоб вони нам допомагали піднімати це питання перед Кабінетом міністрів, перед Верховною Радою, і ми змогли запустити цей міжнародний перехід. Відкриття міжнародного пункту пропуску стане неабияким поштовхом для розвитку економіки цілого району. Систематично і регулярно ми піднімаємо це питання, починаючи з 2015 року. Неодноразові звернення. Особисто я мав можливість піднімав це питання і перед міністром закордонних справ, коли він перебував у нас на Закарпатті із офіційним візитом. І на наше переконання, реалізація такого проєкту, відкриття пункту пропуску є надзвичайно важливим, адже у першу чергу це дасть дійсно такий економічний поштовх розвитку наших громад, починаючи із тих, які найближче знаходяться до кордону, і Яблунівка, і Вишкова, і закінчуючи загалом усім районом. Саме тому депутати Хуської районної ради будуть порушувати це питання на найближчих сесійних засіданнях, а також вони звертатимуться до депутатів різних рівнів.